Незаконно встановлений паркан завдовжки 48 метрів, який перешкоджав вільному доступу містян до води, демонтували у Запоріжжі. Огорожа була встановлена на березі річки Дніпро у Вознесенівському районі міста 2 місяці тому, каже голова громадської організації «Екосенс» Тетяна Жавжарова. Паркан жінка виявила, коли прийшла сюди робити забір води, аби перевірити її якість. У цьому місті було дуже зручно порівнювати, як змінюється якість води в Сухій Московці та в Дніпрі. В якийсь момент я приходжу, а вже паркан стоїть. Тобто цей паркан поставлений в серпні місяці цього року. Встигли зруйнувати оцю територію берегу, покласти цю плиту. Тобто береги повинні захищатися деревами. Коли є дерева, то коріння утримує, воно не розвалюється. Тетяна розповідає, того ж дня звернулася до директора департаменту захисту довкілля облдержадміністрації. Він виїхав, в принципі, порадив, як краще писати запити. Ну, відповідно, пішли запити в екоінспекцію, до них же, до облдержадміністрації, до Запорізької мерії, до речі, це взагалі берегоохоронна зона, яку не мали права навіть роздавати в оренду. Як бачимо, це правопорушення відносно громадян України, які не мають вільного доступу до води. У нас знаходиться річка Дніпро ззаді нас, і це йде обмеження. Були звернення до поліції, прокуратури, Держекоінспекції. На даний час вже більше місяця осіб не встановлено, тому силами Державної лісової охорони, тобто нашого підприємства, на балансі якого знаходиться даний участок землі, буде проводитися зараз демонтаж, всі відповідні структури повідомлені. За словами Сергія Коваленка, на цій же ділянці було зафіксовано і інше незаконне будівництво та вирубку дерев. Усі матеріали за цією справою скеровано до поліції. Нині триває розслідування згідно закону про водні ресурси, сказав начальник обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Якщо знайдеться власник, то проти власника будуть порушені відповідні процедури або кримінальне провадження, або адміністративне. Наразі власник не встановлений. Власник не встановлений.